МОЗ обіцяє підвищити зарплату працівникам швидкої. З 1 листопада вони будуть отримувати 20% надбавку за умови праці і стільки ж за вислугу років. І чітко в відповідності до закону. 20% за умови праці, а вони складні. 20% за напруженість праці. І матеріальна допомога на оздоровлення, одна допомога протягом року. Та реальне впровадження реформи передусім залежатиме від місцевих чиновників. Торік через неготовність регіонів МОЗ розкритикував президент. Тепер очільниця відомства особисто їздить містами, аби оцінити стан вітчизняної медицини. Каже, поки не розчарована. Нове обладнання не поставиш старе здання. Його потрібно краще розрушити або частину від нього відділити і перестроїти. Наверное, поэтому, Александр Николаевич, у вас не установлено 18 новых аппаратов, которые были куплены в предыдущем году. Причина – неподготовка помещений. О чем думали вы, дорогие мои, когда не готовили, а покупали? Уже со второго полугодия изыскивайте, пожалуйста, возможности и делайте в бюджетах региональные надбавки для медицинских работников. В течение 3-5 лет такая региональная надбавка для медицинских работников должна быть в пределах 1000-1500 гривен. 323 мільйони гривень субвенцій минулого року дали на шприци та таблетки для швидкої. Усім необхідним забезпечили лікарів і цього року, каже Богатирьова. Чиновниця обіцяє й надалі оновлювати автопарк та купувати обладнання для лікарень.